Поліціянти розкрили убивство на Сокирянщині. У селі Коболчині посиденьки за пляшкою закінчилися для буковинця фатально. Подробиці трагічного застілля далі в сюжеті. 29 червня у Коболчині Сокирянського району знайшли тіло 51-річного чоловіка з ножовим пораненням. Поліція встановила, що до злочину причетні двоє жителів села. Одному 46 років, іншому 31 рік. Вони місцеві мешканці, не мають фактично постійної роботи, не мають ні одної, ні другої сім'ї. Обоє раніше судимі за вчинення крадіжок, грабежів. Один з них за зберігання наркотичних засобів. Обидва убивць не мали постійного місця роботи, зловживали алкоголем і були, як і убитий, раніше судимі. Зважаючи на те, що наш потерпілий також не мав своєї сім'ї, не мав дружини, не мав дітей, прожив самий, і вони з ним підтримували відносини. У ніч, коли трапилася трагедія, горе-компанія черговий раз сиділа за пляшкою. По ходу, поки ми сиділи вечеряли, випили там по 100-150 грам. Він назвав, обізвав мою жінку, другу для мене людину, образливими словами. Злочинець зізнався, що покійного били та вимагали, аби той перепросив за свої слова, але вбитий повторював одне й те ж. Поначалу почали його бити. Раза три його перепитували, хто вона. Він все рівно повторяв те саме слово. Убивці залишили тіло у будинку і зачинили двері. Самі ж втекли у сусіднє село. Я не здержався цього ніж і вбив його. Так, я винуватий, але не жалію. Чоловікам оголосили про підозру вчинення умисного вбивства групою осіб. За такі дії обом буковинцям загрожує довічне ув'язнення. Олександр Докіян, Чернівецький промінь.